Всім привіт. Це... Всім привіт. Hello. Тут завжди... Ні, давай не так. Стопе. Треба конфетку з'їсти, а тоді прикинь. Відпочиває, коротше, поняв? Хтось відпочиває, а ми роботи. Що, сказати, що ще, що цей? Що сказати? Сказати, що... І що? І що? Які? Всім привіт! Мене звати Віталій Андрійчук, і це наша рубрика «Годуй тіло». Сьогодні ми поговоримо про читміл. Поїхали! Ми навчили вас правильно вибирати продукти, правильно харчуватися, але треба також вас навчити правильно розгружатися, правильно давати своїй центральній нервовій системі, своєму тілу відпочивати. Тобто сьогодні ми будемо відпочивати гастрономічно. Читміл – це розгрузочний день, який допомагає нашому організму відпочити від повсякденної їжі, відпочити нашій центральній нервовій системі від такого стресу, як правильне харчування, яке ми дотримуємося на певному етапі нашого харчування. І ви в цей день можете їсти все, що ви хочете. Ви даєте якби сили і наснагу своєму організму для подальшого правильного харчування. В такому етапі це лише один день на місяць. Але він якби заряджає нас для того, щоб через місяць знову повернутися до такого розгрузочного дня. Сьогодні ми можемо їсти все, що ми хочемо. Можемо вибрати будь-які продукти, які ми любимо, за якими ми скучили, про що ми мріяли за цей період, поки ми харчувалися правильно та корисно. Але є один маленький нюанс, щоб наш шлунок працював правильно і не став нам на початку нашого розгрузочного дня, я рекомендую завжди поснідати з звичайним стандартним сніданком, таким, як ми снідаємо на протязі тижня чи на протязі місяця, як ми харчувалися. Таким чином це може бути там вівсянка, яйця, омлет, будь-що. А далі вже можемо приступати до будь-чого. Конфети, морозиво, все, що ви любите, все ми ложимо нам в корзину. Зефір я люблю, тому беру. В такі дні нам завжди хочеться з'їсти все, що ми бачимо на прилавках. Але треба пам'ятати одне і основне, що це один день, який ми можемо собі це дозволити. І набирати з запасом не потрібно. Все, що ви бажаєте сьогодні з'їсти, ви з'їли, і завтра ви повернулися до того харчування, яке є правильним. Ну як же ж такий хороший святковий день не відмітити солодким смачним тортиком? То щось виберемо зараз. Може ось такий? Або ось такий. Дуже гарно. Шкода, що камера не передає запах, але тут просто аромати супер. Якщо ми тут купуємо хліб і завжди біля цього проходимо, ми обов'язково сьогодні в цей день мусимо взяти якусь випічку, булочку. І зараз ми щось наберемо. Та ще в такі дні завжди улюбляю морозиво. Ось. І сьогодні наша корзина вийшла дуже солодка. Тому що я люблю солодке і завжди в такі дні дозволяю собі трішки солодко. Але потрібно також не забувати, що читміл – це в першу чергу розгрузочний день ще і по вуглеводам. І в ці дні бажано вибирати вуглеводи з високим містом крохмалю. Тобто це може бути там картопля печена, якщо ви там за нею скучали, там може бути картопля варена. Багато продуктів, які ви любите, ви їх сьогодні можете купити. Наприклад, якщо ви любите пельмені, їжте пельмені, любите вареники, їжте сьогодні вареники, відпочиньте сьогодні і морально, і фізично, і отримайте задоволення від цього дня. І сили для того, щоб продовжити ваше правильне харчування ще на якийсь певний період, тобто 2-3 тижні. Ми сьогодні вас навчили, як правильно зробити розгрузочний день, так званий читміл. З вами був Віталій Андрійчук, це рубрика «Годуй тіло». До побачення!